Це вулиця Сагайдачного, а це макет першої державної гімназії, яку тут збудували у 19 столітті. Бронзове доповнення присвятили видатним викладачам і випускникам гімназії. На ньому викарбували 22 прізвища. Лев Рудницький народився 1851 року на Бережанщині. Професор, викладач географії та історії в першій Тернопільській державній гімназії. Мячеслав Кромц. Він народився 25 травня 1921 року в Малій Березовиці. Видатний філософ, теолог і гуманіст. Багаторічний ректор Люблінського католицького університету, засновник Люблінської школи класичної філософії. Помер 2008 року в Любліні, де й похований. Пам'ятник виготовили з бронзи, а основу – з граніту, каже скульптор Дмитро Мулярчук. Найважче це було відібрати, тому що неможливо було все ж таки 22 прізвища, це недостатньо, добре було, якби було 30, але композиція не дозволяла, так скажімо, настільки дрібнити формат, щоб їх було більше. Виготовили пам'ятник за кошти меценатів та гроші, виділені з бюджету. Я знаю, що понад 10 тисяч доларів, то точно. Заступник голови міста Тернополя Леонід Бицюра розповів, як змінювався проект пам'ятника. Попередньо тут мала бути парта, за партою мав бути бронзовий гімназист, і кожна людина, кожен відвідувач, там турист, тернополянин мав сідати і відчувати себе в гімназійній атмосфері. Та чорнильниця, яка тут внизу, вона мала стояти на парті, ось, і ми вже фактично таке промалювали. Але потім є деякі такі закони архітектури і скульптури, і, власне, Франко, який вже навколо нього створений цей сквер, він тут має домінувати. Відповідно, інша фігура, вона би вводила дисбаланс. Тернополянка Галина Руснак каже, що поверталася з дітьми зі школи і побачила новий пам'ятник. Це прекрасний проєкт, який створили для міста. Наші діти зацікавлені, подобаються, цікавляться різними вчебними. Я вважаю, що такі проєкти потрібно якнайбільше для нашого міста. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.